У Дністровському каньйоні незаконно видобували гравій. У цій справі підозрюють місцевого жителя. Попередньо відомо, що гірську породу він видобував за допомогою спеціального обладнання, яке було встановлено на автомобілі. Обвинувальний акт щодо порушника слідчі скерували до суду. Шість тисяч літрів дизельного пального та вантажний автомобіль виявили оперативники управління стратегічних розслідувань на приватній території міста Почаєва. Оперативники управління стратегічних розслідувань на території Тернопільської області, а саме у місті Почаєві, виявили місцевого жителя, який організував підпільну автозаправочну станцію у закинутому приміщенні. Власне, там в одному з цехів оперативники під час обшуку виявили автомобіль ДАФ з причепом, в якому знаходилося кілька тисяч літрів дизельного палива. Бізнесмен встиг уже перекачати 6 тонн дизельного пального із автівки в цистерну на суму майже 170 тисяч гривень, яка знаходилася на території підприємства. Жодних дозвільних документів власник не надав. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Процесуальне керівництво здійснює Кременецька окружна прокуратура. Усі паливно-мастильні матеріали правоохоронці вилучили, встановлюють оперативники шляхи надходження пального. Даний факт працівники поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Триває слідство. До лікарні з множинними забійними ранами голови госпіталізували жителя Тернополя. Травму чоловік отримав під час суперечки. За попередньою інформацією, потерпілий разом з компанією відпочивав у підвальному приміщенні багатоповерхівки. Шум заважав людям, і один із сусідів вийшов заспокоїти відпочиваючих. Проте це йому не вдалося. Молоді люди почали словесно ображати місцевого мешканця. Тоді той повернувся до них зі зброєю і з пневматичним пістолетом. Під час розмови 35-річний тернополянин вистрілив у голову співрозмовнику. На місці події працювали правоохоронці. За попередньою інформацією, загрози життю потерпілого немає. Триває слідство. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.